Мої вітання на каналі ТВ. І о цій порі програма «Особливий формат». У ній журналісти нашого каналу показують ґрунтовні розслідування і великі репортажі про найбільш резонансні теми, що турбують суспільство. А після цього ми обговорюємо ці теми у прямому ефірі з гостями студії. Сьогодні в особливому форматі розслідування нашої журналістки Олени Афанасієнко під назвою «Негостинний гостинний». Як так сталося, що історична торгівельна споруда «Гостинний двір» на старому київському районі Подолі стала епіцентром кривавих сутичок і протистояння забудовників та активістів? Чому об'єкт було виключено з переліку пам'яток архітектури, які охороняються? Чому міська влада у цьому конфлікті вирішила просто вмити руки? І хто стоїть за усім цим скандалом? Отже, про все це в особливому форматі. Один з найдревніших районів Києва. Його неодноразово підтоплювали і знищували вогнем. Влітку 1811-го у Києві сталася наймасштабніша за 200 років пожежа. За однією з версій, місто підпалили шпигуни Наполеона, який йшов на Росію через Київ. За іншою, це була просто випадкова недбалість самих жителів. Хай там як, але тоді згоріло пів Києва. Палав і гостинний двір. Місце, де постійно торгували купці і ремісники. Згодом міська влада вирішила відремонтувати приміщення. Проєкт замовили архітектору Луїджі Руску. Погодили план реконструкції. Будівля мала бути двоповерховою. Та відбудувати встигли лише половину. Завадила війна з Наполеоном. Повернулися до задуму відродити гостинний двір лише у 70-ті роки 20-го століття. Тоді будівля вже почала розвалюватись. От то, що ви бачили. Всі арки заложені, все переділено. В об'ємі першого етажа, другий етаж пробили. В общем, кошмарна річ була. Валентина Шевченко два десятиліття опікувалась гостинним двором. Вона розповідає, довідатись, як виглядала пам'ятка насправді, було практично неможливо. Шевченко шукала в усіх можливих архівах, але так нічого й не знайшла. Залишався останній у Санкт-Петербурзі. Цього разу жінці таки пощастило. Первоначальний проєкт «Руска». От з цього я і зробила проєкт. Більше нічого не знайшла. Отже, гостинний двір відновили точно таким, як колись запланував Руска. Таким він простояв до наших днів і досі залишався власністю держави. Аж раптом у 2011 році фонд держмайна передає будівлю приватній компанії «Укрреставрація». Тоді приміщення ще було у переліку об'єктів культурної та архітектурної спадщини. Зміна господаря відбулась непомітно для громадськості. Кияни дізналися про все тільки коли компанія звернулась до Київради з проханням передати їй в оренду земельну ділянку під будівлею. Далі більше. Пропрезидентська більшість у Верховній Раді виключає гостинний двір зі списку об'єктів під охороною держави. Постанова від 15 серпня 2011 року номер 1380 про виключення будівлі гостинного двору у місті Києві зі списку пам'ятників архітектури Української РСР, що перебувають під охороною держави. Чому ж будівлю, яку кияни вважали пам'яткою старовинного Подолу, держава вирішила більше не охороняти? Виявляється, Міністерство культури з'ясувало, відтворений радянськими реставраторами гостинний двір з історичним немає нічого спільного. Спершу казали, що він став довшим на 22 метри і ширшим на 6, потім, що будівля неавтентична. Для того, щоб пам'ятка архітектури була пам'яткою, має бути автентичність. Там автентичність, як у пам'ятки архітектури, якщо беремо один лише гостинний двір без площі, дорівнює нулю. Валентина Шевченко переконує, такі висновки – це свідомі махінації. Адже є Ризька хартія. Вона захищає пам'ятки і в окремих випадках дозволяє відновлення об'єктів. Тобто, гостинний двір – пам'ятник, тому що він воссоздан абсолютно чітко,
по первоначальним проектам, по слідам, по натурі, по всьому. Щойно гостини викреслили зі списку охоронюваних об'єктів, одразу ж з'явився проект реконструкції. Ось він. Зовнішні арки засклять, фундамент підсилять, а внутрішній двір накриють скляним куполом. Дах треба, щоб будівля не замокала. У нас є великі проблеми з затіканнями води, які попадають в внутрішній двір, убрати оттуда цю воду фактично невозможно. Разом із накриттям будівля отримає і третій поверх. На ньому маленький клаптик для мистецьких акцій, а решта – офіси і супермаркет. Проте оприлюднення проекту стало каталізатором громадського спротиву. Коли гостини майже прибрали до рук, відпрацьована стратегія гри несподівано дала збій. Ось ця бурова установка стала тією червоною шматиною, яка підняла на протест захисників старого Києва. Вони зрозуміли, забудовник діє швидко, рішуче та зухвало. Тихенько вночі пробурили скважину, і ми вибігаємо, вже скважина пробурена, десь тікають робітники. Ну, от приблизно таке у них там така партизанщина процвітала. Громадські активісти заступили на варту в гостинному та оголосили безстрокову акцію протесту. Спершу розчистили двір від сміття, а потім залишили ще чергувати. Уночі боронили територію від забудовників, удень влаштовували мистецькі акції. Ось так активісти і забудовник постійно контролюють одне одного і знімають на камери. Comedy Club Ukraine, Raider Party Everyday. Відтепер кожна спроба заїзду великої будівельної техніки наштовхувалась на опір. Активісти трималися та сподівалися на допомогу. Спочатку – закону. Захисники гостинного звернулись до суду. Там намагались довести – виключення гостинного двору із переліку пам'яток архітектури сфабриковано. Постанову Кабміну треба відмінити. Приїхали на місце експерти, які є в реєстрі судових експертів, зробили заміри і підтвердили своїм висновком, що дійсно гостинний двір, який розміри мав ще в 1972 році, і на сьогодні розміри ті ж самі. Та раніше судового рішення дочекалися контрнаступу «Укрреставрації». У таємничої фірми забудовника виявилися неабиякі організаційні можливості. Перш за все, щодо залучення штурмовиків спортивної статури. У день Святого Миколая сталася одна із найбільших бійок. Серед ночі до пам'ятки в'їжджає вантажівка. Разом з нею всередину заскочили із півсотні молодиків. Один із захисників гостинного двору перекриває проїзд власною автівкою. Активістів вичавили із двору і забарикадували всі входи. Але вони не здалися і знову повернулися туди у день. А це вже наслідки успішного штурму. У середині приміщення розібрані перегородки і підлога, повисмикувані дроти та надірвані шпалери. Робітники виносять мішки зі сміттям. Давай. Аж ось і орендар гостинного двору, керівник «Укрреставрації» Дмитро Ярич. Впевнений та ошатний. Оголошує, у підприємства є дозвіл на початок будівельних робіт. Далі переконує, будівлю не руйнуватимуть, а лише укріплять і приведуть до ладу. Від нічного захоплення відхрещуються, божиться, діяли невідомі. Натомість пояснює, чому саме вони запускали у двір необхідну будівельну техніку, яку замовила «Укрреставрація». З нашого боку це була оборона. Ніхто на них не нападав, бо якби нападали, це був, я думаю, виглядало по-іншому. Тиждень перерви і активісти проводять нову акцію на захист гостинного двору. Напередодні новорічно-різдвяних свят прикрашають ялинки у внутрішньому дворі та закликають киян не бути байдужими. Довго чекати не доводиться. Димова завіса, крики і арматура. Вмить акція переросла у бійку. Того ж дня активісти заблокували єдиний проїзд до гостинного двору. Це власність народного депутата Бригинця. Вона тут стоїть уже другий місяць. Блокує вхід сюди для будівельної техніки.
Після майже піврічної боротьби історичному ансамблю контрактові площі і, зокрема, гостинному двору надають статус пам'ятки містобудування місцевого значення. Однак цей захист вельми химерний. Ви пам'ятаєте, як було з ЦУМом, коли ЦУМ був пам'яткою, а потім сказали, що в принципі не ЦУМ пам'ятка, а тільки дві стіни фасадні, все інше можна знести. Так от, те, що сьогодні визнано площу пам'яткою, не гарантія порятунку цього будинку, тому що ніхто не показав предмет охорони. Гостинний двір – новобудова, але вона має усі шанси бути пам'яткою. Так само, як і старе місто у Варшаві. Воно було зруйноване під час Другої світової війни, а потім відновлене. Незважаючи на це, Варшава тепер під захистом ЮНЕСКО. Та, напевно, місія захисників гостинного без підтримки киян не здійсненна. Аж надто нерівні сили. Гостинний двір – ласий шматок. Хто так хоче покласти його до власної кишені? До 2017 року 9 мільйонів гривень на рік має платити «Укрреставрація». Ця ж компанія має реконструювати будівлю під торгово-офісний центр. Так вирішили депутати Київради. Вони віддали в оренду землю під гостинним двором. За 65 рішення прийнято. Цікаво, що ця ж компанія несподівано почала отримувати найпривабливіші об'єкти для реконструкції – Андріївську церкву, Маріїнський палац і тепер уже гостинний двір. Ці події співпадають із продажем «Укрреставрації». У середині 2011 року понад 90% акцій викупила кіпрська фірма «Афідреко Холдінгс ЛТД». Тоді ж наглядову раду очолили Дмитро Ярич, Маргарита Дяченко і Геннадій Нежурбіда. Ця трійця керувала кінотеатром «Зоряний», а він довгий час був штаб-квартирою партії регіонів. Його директором працював Андрій Кравець, нині голова Державного управління справами. Коли він обрався депутатом у 2007 році, то кінотеатр «Зоряний» очолила його дружина Марина Пилих. З реєстраційних документів «Зоряного» видно, що керує ним і справді Марина Пилих, яка є дружиною Кравця. Їхній родинний зв'язок доводить декларація про доходи керівника ДУСІ. Когда прошла смена владельцев «Укрреставрации», Дмитрий Ярич стал новым председателем правления этой компании. Дмитрий Ярич по состоянию на тот момент являлся действующим юристом ООО «Кинотеатр Зоряный», то есть непосредственно подчиненным жены глав управления делами президента господина Кравца. Як тільки «Укрреставрацію» викупила кіпрська фірма, з компанії був звільнений практично увесь колектив професійних реставраторів. На роботі залишився лише екс-голова реставраційної ради – видатний інженер-реставратор Аркадій Хабінський. Щоправда, тепер він вже не має жодних повноважень. Його посада номінальна. У нас нове зараз руководство. Я просто залишився, залишили мене ще одного. Ну, тут ще нормировщиця одна там сидить за стінкою. А це остальні нові. Їх поставили. А хто там ставив, я не знаю. Згодом з'ясувалось, за «Укрреставрації» стоять значно серйозніші фігури, аніж за ГОСП Януковича. Нова схема проявилася досить несподівано у сфері електроенергетики. Компанія «Укренергомонтаж», яка має безпосереднє відношення до міністра Бойка, несподівано виграла 4-мільярдний тендер і будуватиме лінії електропередач. Здавалось би, нічого дивного. Однак виявилось, не все так просто. Бойківська фірма відірвала великий шмат лише після того, як міністр віддав чверть своєї фірми кіпрській конторі, що якраз і володіє гостинним двором. Візуально це виглядає таким чином, що хтось подарував здоровенний державний тендер, натомість взявши 25% фірми. Яка людина може таким чином зробити гешефт з міністром, ну це означає, що щось вище, ніж Кравець. Керівник «Укрреставрації» про зв'язок із найвпливовішою родиною не говорить. Я би з удовольствием хотів знати тих людей лично, о которых они говорят. Ну да, частично із тих, кого вони там за цілий весь період там називали, возможно, я, ну, кого-то знаю наглядно, з ким-то, возможно, я даже там, может, і дружу, или товарищем могу быть. Но
Ну, прям такого количества людей, к сожалению, я не знаю, покажете вы это видео или нет, но мне это помогло в ряде случаев. Дмитро Ярич підтверджує лише одне. Засновниками компанії, яка володіє «Укрреставрацією», є три іноземці. Ми учредители просто у компанії. Один з Лондона, другий з Латвії. А є ще з Кіпра. Їхні прізвища компанія обіцяє відкрити, коли куплять гостинний двір. Такі наміри в «Укрреставрації» є. Сума угоди може оцінюватись у 10 мільйонів доларів. Це історичне місто Києва, яке вважалось іздревле своєобразними воротами в древніший торгово-ремесленний район, Подольський район Києва. Михайло Дегтярьов – історик із 30-річним досвідом. Київ, який він знає і бачив, зникає. Історик показує місця, яких вже не побачать діти і онуки. От на цьому місці стояло таке прекрасне здання. Це типічна київська архітектура на терасі серед плакучих ів. Воно вписувалось в цей ландшафт. Це не тільки пам'ятник архітектури свого часу, но это и памятник истории, поскольку оно принадлежало знаменитому киевскому архитектору Казанцеву. Пам'ятники історії і архітектури у Києві зникають зненацька. Найчастіше на свята і вночі, коли люди не бачать. Так сталося і з першим київським водопроводом. Його зруйнували в ніч на Різдво. У 2007 році за ночью возник пожар, погиб этот памятник деревянного зодчества, который в реестре государственных памятников находился. Дегтярьов не береться підраховувати, скільки ще втрачено пам'яток історії і архітектури. Історик певен, тільки у Києві перелік зруйнованих об'єктів перевалив за кілька десятків. Спершу у них по-тихому відбирали охоронюваний статус, а потім власник перебудовував будинок, як заманеться. Є ще один варіант. Пам'ятка несподівано зазнавала руйнувань чи підпалу. І тоді орендар розводив руками і казав, що нічого не може вдіяти. Служба порятунку, мене Широк, слухаю вас. Там зараз горить криша, де зривається метал. Прийняла контрактова площа 4, горить будівля. Пожежні прибули на місце вже за 10 хвилин і забігли до середини приміщення. Шукали в першу чергу двері, що вели до місця займання. Однак усі вони були заварені і забиті цвяхами. Пожежа набирала сили. Щоб зупинити її, рятувальники розмотали пожежні рукави і почали заливати вогнище, не заходячи до епіцентру займання. Загасити вогонь одразу не вдалося. Потрібна була висотна техніка. Вона чомусь прибула лише через півтори години після початку займання. Тоді з даху вже виривались чорні клуби диму і полум'я. Двір горів більше 5 годин. За цей час вигоріли горішні поверхи технологічного відділення науково-дослідного інституту «Укрпроєктреставрація». Саме тут зберігалися дані про старовинні об'єкти, час зведення, зовнішній вигляд і матеріали, з яких їх будували. Від приміщення інституту майже нічого не залишилося. Тут тільки обгорілі дошки і понівечене залізо. Але по плануванню можна здогадатися, що в тому приміщенні у науковців були робочі кабінети. А ось це у них був коридор. Згоріло тут досить багато цінних речей. Ось це, наприклад, якісь документи. Паспорт реставрації пам'ятника історії і культури, якого саме, правда, розібрати неможливо. Верхні поверхи згоріли, нижні залили водою. Вода потрапила на кондиціонери, комп'ютери, креслення з реставрації пам'яток архітектури і особисті речі науковців. 3 дні вигрібали її совками й віниками. Днем і ночі. Так це вже вважати остатки, тут взагалі було
А якщо вилили 40 тонн з голови, на голову все падало. Науковці стали не лише прибиральниками, а й вантажниками. Вони грузили найцінніше на машини. Інститут поїхав у тимчасове приміщення. Тепер без зупинок і перешкод можна братися до перетворення гостинного двору на торговий центр. Ці приміщення – це те, що треба забудовнику, що тут прийшли робітники і робили тут реконструкцію. Остання перешкода, у нас залишилась лише бібліотека. Підпал чи випадковість? Власник будівлі більше схиляється до другої версії. За його словами, іскру пустили захисники гостинного двору. На своєму телефоні Дмитро Ярич показує, як вони жили. Ось УФО стоїть, також з приводу освітлення, подовжувач. Ось з'єднання подовжувача таким чином виконано. Тобто на одному подовжувачі всі прилади були, які в них були взагалі. І ось цей подовжувач заходить до приміщення. А ось його стан. Ні, це не від проводки, це підпал. Його зносить буду, бо це їм треба було так і зробити, щоб воно знести дах, бо третій етаж треба на чому строїти. Пожежу в гостинному дворі розслідують правоохоронці. Попередні висновки – коротке замкнення електропроводки. Проводимо весь необхідний комплекс слідчо-оперативних мероприятий, щоб проверить вероятність того, що якесь неустановлене лице могло завершити умисний поджог. За тиждень рештки від згорілого приміщення оглядає незалежний експерт. На рахунку Володимира Захматова – 30 розслідувань по вибухам і пожежам. Фахівець певен, гостинний двір підпалили або створили всі умови для займання. Прямих свідчень ми не знайшли, що туди заносились нефтепродукти, но сам характер пожара, как оно горело, интенсивные клубы дыма говорят о том, что можно допустить о том, что там были нефтепродукты в определенных емкостях. Дослідження незалежного експерта до справи так і не залучали. Захисники гостинного двору ходили до інспекції, архбудконтролю і прокуратури. Результату ніякого. Робітники продовжили роботи, однак лякаються кожного разу, коли приходять журналісти і перевіряючі. Ну, укріпляємо фундамент, щоб не знаю. Так а чого тоді зараз зупинили, якщо все нормально? Нам сказали зупинитися, але ми зупинили. Кульмінація протистояння в гостиному трапилась на початку року, коли активісти остаточно зірвали графік робіт забудовників. Якщо міліція не відреагує, буду звертатися до прокуратури. Заява про звільнення приміщень, захоплених представниками громадських організацій. За кілька днів активістів таки виставили за ворота і заварили усі отвори ґратами. Вони повернулись із підмогою. Спочатку вирішили поговорити із забудовником та на варті працівники охоронної компанії. Трохи пізніше з'являється міліція у шоломах і бронежилетах. Просто що? Взяли, повалили. Та він же нічого не робив, хлопці. Юрій, хто вам дав казіння? Які підстави? Поки одних виводять, інших гемселять. Незважаючи на статі звання, під роздачу попадають і народні депутати. Народних депутатів, яких відверто б'є міліція, яких відверто поливає з газових балонів і гамселить ногами, а потім ховає своїх. Давай, давай! Ви подивіться, що це робить. Пошли! Спокійно, хлопці. В автозаки покидали і активістів, і народних депутатів. Дорогу їм розчищала колона із «Беркуту». Міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко спершу відсторонив від роботи керівництво «Беркуту». Днем пізніше захистив їх. Винуватими зробили народних депутатів. Взяли з собою 35 осіб, чомусь надягли на них маски. Вони взяли дроти, взяли з собою ломи і пішли крушити. Тим часом суд затягує розгляд позову щодо статусу гостинного двору, а слідча комісія Верховної Ради, що розслідує вилучення пам'ятки із переліку охоронюваних об'єктів, досі не завершила свою роботу. Поморити всіх може Києво-Могилянська академія. Вона просить, щоб гостинний двір віддали їй, але на цю пропозицію чиновники ані пари з вуст. Новопризначений міністр культури пан Новохатько до цього опікувався культурною спадщиною у столичній держадміністрації. Обіцяв відповісти на всі питання по гостинному на своїй першій прес-конференції у якості міністра. Та під час неї просить ще почекати, бо підготуватися забракло часу. Як ви бачите, я сьогодні перший раз зустрічаюся з журналістами, і то з нагоди такої гарної, високої 200-ліття Шевченка. А це вже колишній начальник пана Новохатька, голова Київської держадміністрації пан Попов. Каже, в нього є мрія. Щоб Подол став прикладом
того, як ми зробимо наше старе місто цікавим для киян і для наших гостей. Саме під акомпанемент цих чиновницьких заяв гостинний сьогодні продовжують активно перебудовувати. Гості особливого формату сьогодні – це голова громадського об'єднання Андріївської пейзажної ініціативи, адвокат Марина Соловйова, представник громадськості у судових справах щодо забудови історичного центру Києва. Добрий вечір. Добрий вечір. А також Олександр Боргинець, народний депутат України. Мої вітання. Добре. Скажіть, будь ласка, гостинний двір не є наймальовнічішою спорудою у Києві. Чому він став епіцентром таких жорстоких протистоянь і бійок? Я думаю, що питання не в мальовничості, а питання в тому, що час від часу певні об'єкти, вони стають певними символами. Ми пам'ятаємо, як відбувались дії, які консолідували громаду навколо захисту, скажімо, тієї самої пейзажної алеї, навколо захисту книгарні Сяєва, потім будівництво на Театральній, потім Гончара. Тобто, я би сказав так, що серед великих, ну, таких нахабних процесів, які, ну, можна сприймати як певний ляпас громадській думці і громаді, такі об'єкти, вони, ну, найбільш очевидні. І саме тому громада сприйняла саме цей об'єкт як ляпас. Але з іншого боку, він найбільший об'єкт, який захоплений таким способом. Але погодьтеся, що гостинний двір не був, ну, і зараз точно не є об'єктом такого масового паломництва киян і гостей столиці, як та сама пейзажна алея, як Андріївський узвіз, руйнування на яких спричиняли цілком зрозумілий такий громадський спротив. Гостинний двір, ну, не відвідували багато людей. Все ж таки, чому він став символом цієї боротьби? Ну, я би сказав так, що гостинний двір завжди для киян, ну, я киянин з народження, і батько мій тут живе, дід. Для мене особливо гостинний двір – це був такий об'єкт з потенціалом. Тобто ми завжди чекали, що з цим об'єктом станеться щось, що буде цікавим для Києва. От бачите, вони пропонують, я маю на увазі, реставрацію Ярича, а ви проти. А справа в тому, що ніде, ну, тобто, грубо кажучи, наводнювати Київ черговими торговими центрами. Згадайте вулицю Сагайдачного, яка теж йде до цього об'єкта. Колись, можна пригадати період, коли вона була вся заповнена магазинами. Сьогодні там в основному кафе, ресторанчики і так далі. То чого? Тому що функція Подолу, яке колись було торговим, звичайно, центром, сьогодні функція помінялась. Поділ стає все більш туристичним. І тому доказ того, що будь-який проєкт, який стосується продажу там одягу, товарів, продуктів, він, ну, бездарний з точки зору економічної. Але ми не можемо чекати, поки цей об'єкт зіпсують своїми реставраціями, а потім зрозуміють, що не треба було створювати там торговий центр, а треба було створювати якийсь культурний мистецький простір. Крім того, абсолютно зрозуміло, що на сьогоднішній день оця лінія, по якій відбувається, ну, така протистояння забудовників і громади, вона очевидна. Це лінія від Софії, і от вона так вниз іде через Пейзажну, через Андріївський. Тобто це все об'єкти, які вписуються. Почалося, велика акція була біля будинка барона, замка барона і так далі. Тобто це об'єкти, які, ну, ніби якимось чином пов'язані всі між собою. Тому я думаю, що ніякого рішення ніхто спеціально не приймав. Просто так сталося, що події, які відбувалися, вони піднімали людей одного за інших, і якісь об'єкти здобували отаку любов і підтримку киян, а якісь не здобували. Тому що ми пам'ятаємо, значить, будинок біля Хаята, який був спалений, знищений. Відбулось кілька акцій,
люди прийшли раз, другий, і на цьому все закінчилось. Але якісь об'єкти вони здобули для Києва нове дихання. І я думаю, що це теж дуже важливо в цій ситуації. Пані Марина, скажіть, будь ласка, а чому ви не вірите у благі намери компанії «Укрреставрація» зробити цей об'єкт ще більш привабливим, зберігши оцю мистецьку складову, про необхідність якої говорять громадські активісти, ну і Олександр також? Ну, мені здається, гостинний двір, ну, насамперед, є і був акцентом Контрактової площі. Мені здається, там збережений дух і збережена взагалі. Це таке приміщення, така будівля, яка має бути збережена. І якщо, да, дійсно, «Укрреставрація» вкладе туди якісь кошти, воно буде все красиве, мабуть, накриє там дахом, але ж воно втратить той дух Подола, і це вже не буде гостинний двір. Це буде якийсь маркет, супермаркет, тобто приміщення для торгівлі. Але, даруйте, гостинний двір і був приміщенням для торгівлі. Я ж кажу, що суть Подолу сьогодні змінилася. Раніше це були торгові квартали, сьогодні це історичний центр. Це найбільше скопичення історичних об'єктів, це таких як храми, це Андріївське, Сагайдачне. Тобто сьогодні ті функції, які виконував колись Поділ, які виконує сьогодні, це різні функції. Я був на багатьох вокзалах світу і бачив, що ті вокзали, які колись були вокзалами, перетворені зовсім в інші споруди, оскільки функція цих вокзалів була змінена і так далі. Тобто це відбувається постійно. В даному випадку йдеться про те, що якби засновники, ну, будівельні люди, які починали цей проект, з самого початку говорили ті речі, які інколи вони говорять зараз, і про культурний простір, і так далі. Коли я думаю, що це імітація, що це не справжні їхні емоції, думки і почуття, а це просто спроба догодити громадській думці. Так от, якщо б вони з самого початку говорили тією мовою, якою вони почали говорити зараз, розказуючи про об'єкти, про культурний простір і так далі, можливо б реакція була зовсім інша. Насправді, з самого початку, коли процес... Тобто це просто проблема довіри, да? Ви не, те, що, ну, проблема довіри, не довіряєте тим, хто говорить, що має благі наміри. Зразу з самого початку було заявлено, що це буде тривіальний супермаркет. Тобто ніякого культурного простору нічого не передбачалося. А розмови про культурний простір там на третьому чи в підвалі, чи на якому поверсі, вони з'явилися тоді, коли з'явилися вимоги громадськості. І так от, як на мене, безумовно, сьогодні було у влади, тобто, звичайно, що можна звинувачувати скільки завгодно забудовника, але треба реально говорити про те, що забудовник – це лише той, хто хоче зробити, а всі дозволи йому видає влада. І абсолютно точно було сказано в фільмі, показано, що вина, в принципі, не забудовника. Забудовник – це тільки інструмент. А той, хто керує інструментом, це нинішня державна і київська влада. Так от, ця державна і київська влада, вона не турбується про те, щоб в Києві з'явились потрібні Києву об'єкти. Найпростіший приклад – Київ давно потребує музей історії Києва. Це актуальна і відома тема. Там кусок універмага зараз перебудували в музей історії Києва, який не може бути. Ну, тобто там навіть нема по обсягам, про що говорити. Гостинний двір той самий, він цілком міг би бути музеєм історії Києва. Якщо б таке рішення було прийнято, я впевнений, що громадськість би не заперечувала. Тобто в даному випадку я сказав би так, оце бажання, хамське бажання захопити все, що можна захопити, і заробити на цьому гроші, саме воно, ну, якби посилює протистояння, посилює енергію киян, які протистоять цьому об'єкту. Пані Марина, а на якій стадії зараз судові юридичні суперечки щодо цього об'єкту? Є декілька судових спорів. Перша судова справа – це про скасування постанови Кабміну. Ця справа слухається вже майже 8 чи 9 місяців. Слухається колегією суддів. Мабуть, 4 чи 5 разів ми зверталися до колегії з клопотанням про заборону будівельних та земельних робіт на гостинному двору. Але ж колегія суддів весь час відмовляла, посилаючись на те, що ухвалу таку можна виносити тільки суб'єкту владних повноважень. Але ж рядом суддя, який розглядає іншу справу, виносить таку ж ухвалу,
стосовно заборони розташовувати намети на гостинному дворі двом громадським організаціям – «Громадянській позиції» та «Свободі». Тобто, розумієте, сьогодні відбувається таке відбіркове правосуддя. Колегія суддів вирішує, що Кодекс адміністративного судочинства не передбачає таких дій. Інший суддя, який рядом, кабінет якого знаходиться рядом, вирішує, що можливо заборонити громадським організаціям. Хто позивач? Ви є позивачем? Ну, ви позивачі є громадські організації та фізичні особи. Чого ви вимагаєте, щоб колегія суддів скасувала постанову уряду, постанову так, Кабінету міністрів? Безперечно, тому що було дуже велика кількість порушень при прийнятті цієї постанови. Які ще є юридичні процеси? Ще є про скасування розпорядження Київської міської державної адміністрації про надання дозволу Укрреставрації реконструювати гостинний двір. І про скасування рішення Київради про землевідведення. Тобто три таких окремих судових процеси. Всі вони тривають, всі вони в процесі розгляду. На якій стадії? Ну, на стадії розгляду. Там стадія клопотань, тобто ми просимо зробити експертизу мистецтвознавчу та будівельну. Це стосовно скасування постанови уряду. Я думаю, що одна з технологій сьогодні – це затягування судів для того, щоб зробити приблизно так, як було з вулиці Гончаради, незаконні будівництва велося на метро Театральній. Там була застосована така технологія. Навіть коли суди приймали рішення на користь того, щоб зупинити будівництво, на користь громади, забудовники продовжували роботи. Чому? Тому що я абсолютно точно розумію логіку таких дій. Суд прийняв сьогодні рішення, треба забороняти, ну, припиняти будівництво. Але рішення не вступило в законну силу. Ні, вступило. Воно негайно вступає. Воно негайно вступає, але вони його порушують, тому що вони знають, що завтра буде інше рішення, яке скасує це рішення, або прийме інше рішення на їх користь. Тобто це технологія. І ті рішення, які приймались на користь громади, я абсолютно впевнений, що це були рішення, завдання яких було просто бути громовідводами. Тобто показати громаді, що ви бачите, от дивіться, ви тут захистили, розходьтесь по домам, все нормально, а будівництво йде далі. Та сама ситуація тут. Ідуть судові процеси, але в цей же час ідуть будівельні процеси. Я от отримав на свій запит кілька днів тому відповідь з міністерства, підписано новим міністром, в якій написано, що Міністерство культури не давало ніякого дозволу на земляні роботи на гостинному дворі, оскільки та фірма, яка мала їх... А повинна давати? Ну, звичайно, да, тому що це ж територія заповідника. Заповідник, тут всі земляні Київ, роботи робляться під контролем держави, оскільки там можуть бути певні артефакти. Ну, це окрема історія. Але головне, що земляні роботи проводить компанія, яка не має ліцензії, дозволів на роботу ну, такого типу. І тому Міністерство культури її не дало дозволів. Але що з цього виходить? Ну, не дала дозволів. Значить, буде робити якась інша структура. Тобто, складається чітке враження, що всі органи влади, починаючи від там, Київради, і Верховна Рада, Київ, це Міністерство культури, Беркут, міністр МВД внутрішніх справ. Тобто всі структури чітко заточені на те, щоб ці дії по перебудові гостинного двору відбулися. Тобто уявити собі, що який-небудь рядовий забудовник, роблячи якийсь об'єкт, може витягнути на прес-конференцію чи на брифінг міністра, який буде виправдовувати дії міліції, до цього такого ще не було. Але сьогодні всі органи влади чітко діють під забудовника. І саме тому абсолютно резонно виникло питання. А що ж це за піраміда? Хто ж на чолі цієї піраміди стоїть, що туди і Кабмін, і Верховна Рада, і суди, і Фонд держмайна, і міністерства всі задіяні? Що, хто ж цей власник? Юридично довести не можна, хто цей власник. Ну, ми подивилися по засновниках. Засновники – це люди близькі до нинішнього керівника Державного управління справами президента. Це в даному випадку це були не засновники, це було керівництво. Керівники. Керівники близькі. Так, і керівники пообіцяли назвати засновників, якщо отримують всі дозволи. Але я абсолютно впевнений, що йтиметься, можливо, про засновників, але не про власників.
І я не вірю в те, що якихось три громадянина, в тому числі з Кіпра, можуть пролобіювати, провести рішення в Верховній Раді, в Київраді, в Кабміні, в Міністерстві культури, змусити Міністерство культури скасувати статус пам'ятки і так далі. Тобто тут, якщо порахувати корупційний бюджет цих дій, то цей корупційний бюджет давно перевищує рентабельність того, що в підсумку побудують. Як висновок можна зробити, такий, що та людина, яка застосовує корупційну схему стосовно цього будинку, вона не платить цього корупційного так званого податку. Тобто вона не платить за підготовку документів, не домовляється ні з ким, вона не сплачує всі ті гроші, які сплачують, коли треба просунути якесь незаконне рішення. Це робить хтось інший, тобто це робить сама держава. Тому що сама держава випадку, що це працює за людина? На засновника. Може бути. Ну, я думаю, що це або президент, або хтось з його найближчого оточення. Скажіть, будь ласка, а минулого тижня ще одне відомство долучилося до з'ясування стосунків навколо Гостину, фонд Держмайна. Яким чином? Відомо, що була зустріч у вас з керівництвом фонду Держмайна. Яка його роль? Ну, вони юридично, вони є власниками цього об'єкта. Але ситуація полягає в тому, що цей об'єкт знаходиться в оренді. І цей об'єкт був оцінений фондом Держмайна. Я не кажу про цього керівника, це був керівник значно раніше, який був. Він був оцінений в 21 тисячу гривень на наші гроші, там, де були ще купонокарбованці. І саме цю низьку... Оренда за які? За рік? Ні, не оренда. Це оцінка. Оренда була визначена, якщо я не помиляюсь, 1400 гривень в рік. І це означає 100 з чимось гривень в місяць. Тобто такий величезний об'єкт, як гостинний двір, 100 тисяч. Коротше, 10 тисяч метрів території, 100 гривень в місяць. От така і ці цифри не переглядалися? Можливо, це ні, вони не цифри на момент... Як нам пояснили в фонді Держмайна, процедура перегляду цих ставок дуже важка і дуже складна, хоча ми знаємо сотні і тисячі прикладів, коли вони переглядалися. Але нібито їх не переглядали ще й тому, що орендою займалися культурологічні організації, які наближені, там театр був, там бібліотека і так далі. Саме тому не переглядалися. А і що тому... зараз фонд Держмайна робитиме, яка його роль? Ну, ми подали документи, звернення з вимогою переглянути. Нам сказали, що зроблять все можливе, знайти юридичні підстави і переглянути. Але насправді хитрість же полягає ще в чому? Що оскільки в проєкт хочуть вкласти 100 мільйонів, приблизно я... Гривень? Ну, якусь суму таку я чув, так. Да. Значить, а вартість об'єкта 20 тисяч, то як тільки ці роботи будуть внесені, то залишкова вартість будинку буде мізерною в порівнянні з... Тобто об'єкт автоматично стає власністю, його навіть не купують, його просто забирають. Скажіть, будь ласка, наскільки на можливу, якщо завтра Верховна Рада проголосує все ж таки вибори в Києві 2 червня, наскільки ці конфлікти і конфлікт навколо Гостинного двору може вплинути на перебіг кампаній міських виборів Київради? Я думаю, що говорити про якісь реальний вплив навряд чи можна. Чому? Тому що ситуація в Києві приблизно така. Є команда влади, і до цієї команди влади ставлення на рівні підтримки там 5-7%, і є люди, які ненавидять цю владу, їх 90%. Що би сьогодні влада не зробила хорошого чи поганого, змінити ситуацію може 1-2%, а для виборів треба мати 50 чи 30. Тобто, навіть якщо би сьогодні Попов з президентом і з прем'єр-міністром вийшли до киян і сказали, ви знаєте, ми передумали, ми вам даруємо гостинний двір, а ось вам ще 100 мільйонів, робіть там, що хочете, навряд чи це би позитивно вплинуло на них, так на ставлення громади до них, тому що всі б розуміли, що це все одно, що асфальтування під вибори там доріжок, чи там роздавання гречки, чи так далі. Але так само і негативно це не вплине на них. Тобто вони запредільщики. Тобто все, що вони роблять, вже ніхто не сприймає як предмет оцінювання них, тому що ціна
вона на них вже стоїть і кліма там ставити ніде. І тому киянам, ну, кияни не можуть ставитись гірше до того, до кого вони ставляться і так погано. Дякую. Дякую, пане Олександр, дякую, пані Марина, за те, що були з нами. Дякую за те, що залишалися на ТВА і залишайтеся і надалі. Далі буде тільки ще цікавіше. Ми вам до побачення. Дякуємо.